Як тільки завершиться місячник контролю за роботою громадського транспорту, міська рада Тернополя візьметься за житлово-комунальну галузь. Посадовці занепокоєні зростанням кількості скарг від городян на погане виконання ЖЕКами своїх зобов'язань. Мене дуже турбує стан прибирання під'їздів, сходових кліток, стан утримання прибудинкової території. Тому що коли минулого року ми дещо притиснули ЖЕКи і ми побачили покращення роботи і в плані освітлення всіх під'їздів, покращення прибирання, то цього року я знову получаю отримувати скарги від тернополян про неналежну якість прибирання і утримання прибудинкових територій. За попередньою інформацією, каже помічник міського голови Максим Черкашин, ЖЕКи перевірятимуть представники влади, громадських організацій, а також громадські інспектори. До речі, останніми можуть стати і пересічні тернополяни. Громадським інспектором може стати практично кожен, хто має бажання контролювати там договірні умови виконання ЖЕКами власних зобов'язань. Для цього потрібно написати заяву на ім'я міського голови і управління житлово-комунального господарства, видасть певне посвідчення, проведе інструктаж, де розповість про повноваження такого громадського інспектора, про його функції, обов'язки. І цей громадський інспектор може фіксувати певні порушення, давати цю інформацію у ЖКГ або безпосередньо міську раду для реагування. На неякісне виконання ЖЕКами своїх обов'язків можна поскаржитись в управління житлово-комунального господарства за номером 52-58-48 або ж зателефонувавши на гарячу лінію міської ради 1580, каже Максим Черкашин. Злісних порушників суворо каратимуть. За словами помічника міського голови, можуть навіть розірвати угоду. Це стосується ЖЕКів, які не виправляться після висловлених їм зауважень. У такому випадку їх територію обслуговуватиме інше підприємство.